Тим часом головного свободівця Черкащини Юрія Ботнара на 2 місяці взяли під домашній арешт. Так вирішив Катеринопільський районний суд. Свободівцю інкримінують організацію масових заворушень. Нагадаю, напередодні Юрія Ботнара шукало все місто. Після ранкового затримання активіста нібито повезли до Соснівського райвідділу, але там, за повідомленнями його соратника Ярослава Нищика, він пробув декілька годин. Опісля у міліцейському бобіку Ботнара возили по всіх Черкасах. Надвечір поїхали у Звенигородку, а вирок Ботнар слухав аж у Катеринополі. Наразі однопартійці Ботнара готують апеляцію з вимогою пом'якшити запобіжний захід та передати свободівця на поруки.